Дякую, плече вперед. Наш подарунок йому, але самим великим подарунком, який ми можемо зараз зробити для нього, це пам'ять, вічна пам'ять про нього. Це людина, яка об'єднала всіх націоналістів в Україні, була своєрідна, згуртувала всіх. Тому сьогодні ми відкриємо і сповнимо Сашка. І будемо повнити ще довго-довго. Слава нації! Смерть! Україні надзвичайно потрібні такі люди, як Олександр Музичко. Саме Олександр став одним з небагатьох, він був рупором, він був голосом стражденної, замордованої, зневаженої української совісті. Серденько полетіло, от який воно з поля всіло.